У 1792 році народився Григорій Яхимович, єпископ Української греко-католицької церкви і митрополит Галицький. У 1813 році народився Семен Гулак Артемовський, український оперний співак, композитор, драматург. У 1918 році Кубанська законодавча рада проголосила самостійну Кубанську Народну Республіку. У 1919 році почалася Вовчухівська операція Української Галицької армії. У 1968 році помер Євген Маланюк, український письменник, сотник армії Українська Народна Республіка. У 1976 році померла Єлисавета Скоропадська, український скульптор, старша дочка гетьмана Павла Скоропадського. У 1991 році у Львівському театрі опери та балету відбулася перша Галицька асамблея.